Друзі, привіт! Ви на каналі Сила спорту. Мене звати Станіслав. Сьогодні гість, якого ви дуже довго просили, писали нам в коментарях. Стронгмен Павло Кордіяка. Павло, привіт. Привіт. Дякую, що погодився. І перше, саме ключове питання, яке цікавить всіх від президента федерації до вболівальників. Чому ти не їдеш на Арнольд цього року? Хоча кваліфікація в тебе є. Так, кваліфікація є, але через певні обставини та мене і з шлунком були певні нюанси. І по фінансах не дуже не виходить цього року поїхати, тому цього року пропускаю. Але планую поїхати на Арнольд Європа, планую його виграти. В Іспанію? Так, в Іспанію. І отримати там кваліфікацію на 21 рік. І підготуватися вже зовсім по-іншому. Я ж буду готуватися і з спортивним лікарем, і з тренером. Якщо не секрет, хто тренер? Чи ще пошту? Ще поки що не точно, але він буде. Поки що з ним тестує Юра. Ага. Ну, перше скажуть, проблеми з шлунком, люди зараз кажуть, на хімічив, так? Я був в Єгипті. І, скоріше, там якось зразу зловив. А по коштах, скільки поїздка на Арнольд, це десь мінімум і максимум, що є? 4 тисячі. Це мінімум, так? Це так, скажімо так, писати це можна. Це на скільки часу ти там будеш перебувати? Там? На 4-5 днів? Десь 4-5 днів, до 7 днів. На самі дні підготовка, перельоти, готель, доїзди, там, тому що там готель біля самого експоцентру, там може бути $300 за ніч. Uh-huh. Якщо брати трошки далі, то виходить дешевше, але знову ж таки витратити на таксі або на транспорт. Ну і треба приїжджати раніше, бо в принципі всіх великих хлопців непогано з літака заливає. Так. Я знаю, що минулого року в тебе були з цим певні нюанси, що дуже сильно залило. Мене і залило, і я схуд. В джетлах дався зники. Ну, напевно, або треба приїжджати значно швидше, або приїжджати за день до старту. Uh-huh. Щоб не встиг так в джетлах попливати. Uh-huh. Ти фактично залило, ти приїхав, все ще зійшло. І то... Скільки тебе мінус кілограмів було десь? 9. 9 кілограм. За 5 днів. За 5 днів. То я вилітав з України, важив 134, а там вже день фіналу я важив 122. А ти можеш продавати ці програми тренувань вау-ефект, як за 5 днів скинути 9 кілограмів. Літайте в Штати. Крім Арнольд Європа, який в Барселоні, якщо не помиляюсь, так? Валенції, чи Валенції, так? Валенцію. Валенцію. Які ще турніри цього року ти будеш брати участь? Ну, я виграв чемпіонат світу з Локліфту, пса Віскаса. І то, хто перемагає, там, умовно, там, я умовно споділ аматор і про, то хто виграв аматор, виступає в про. Ну, я буду виступати в про цього року, там вже просто я фінанси призові. І в Маріамполі минулого року я став третім, я отримав знову запрошення на цей рік. Потім в Польщі буде старт в квітні, чемпіонат України, це буде точно можливо в Узбекистан знову. Угу. Крумпля в мармуляді. По фінансах, які це призові? По-різному, якщо брати там, умовно, є федерація, є країни, які можуть дати там 5-7 тисяч або 10 тисяч, є умовно, змагання, де там 300-500 до 1000 євро. Угу. Твої максимальні призи, які ти вигравав? 5. 5 тисяч. Це взяв ці 5, продав стару машину і купив нову, так? Правильно пам'ятаю? Так, так. А в Україні зараз, значить, найсильніша людина України за друге місце ти отримав призові? Так, були призові. Це було 300 тисяч гривень. Угу. А скільки тебе на підготовку йде? Прошу? На місяць на підготовку скільки? Ну, десь доларів 300-400. Ага, фактично просто перекривається це все. Так, ну, в Україні це просто перекриває їх там, мінімальні витрати. Угу. Про карта. Це можна тільки на Арнольді. Треба виграти тільки ні, цей, який різні, буде там? Ні, є ще різні турніри, але теж вони значно, напевно, дорожчі, ніж Арнольд, виходить. Є відбори в Англії, Giants Live, кваліфікації. Там теж не дешево туди розвитилася, не дешево поїхати. Uh-huh. Тому там в Англії є відбори, потім в Європі є відбори, ну і в Штатах є відбори. Uh-huh. Але про карту на Арнольд можна взяти тільки на Арнольді. Uh-huh. Конкуренція в Україні. 4 роки підряд найсильніший Новіков. Коли його посунеш? Ну, постараюсь найближчим часом. З кожним роком він росте, я росту, я ближче підбираюсь до нього вже. Uh-huh. А Кочергін вас теж, ніби кажуть, покусав цього року? Кочергін так, Кочергін кусається, я кусаюсь, Новіков кусається. Uh-huh. Ну, загалом за цей час, що ти виступаєш, наскільки збільшилась конкуренція? Ну, коли я починав виступати, то в мене найбільше було Клоп'як, Бурштин, Новіков, зараз він став тільки Новіков.
потім Кочергін знову підтягнувся. Зараз у нас така трійка є, Новіков, суті лідери, я з Кочергіном, так, раз він, раз я, раз він, раз я, ну, теж ми доганяємо Новікова. Він прогресує, ми прогресуємо, він прогресує, ми прогресуємо. Єдине, що ми з Олексієм трохи молодші будемо і більші. І все. Ну, це, напевно, теж грає немаленьку роль, що вік і вага. Ми кажуть, що з віком стронгмені вправи ти стаєш сильнішим, якось потім легше виконати. Так, але бачиш, Кочергін почав пізно. Але в нього вага маленька, на нього дуже багато сили. Я чесно деколи дивлюся на нього, не знаю, як він піднімає, чим він це піднімає. Це такі, це, як в народі кажуть, жиливий та жилистий. В Україні ти не плануєш там найсильніший виступити і десь на всіх етапах турнірах, чи є якісь теж? Планую виступити на чемпіонаті України, планую виступити на... Ну зараз квітня експортують. України. Так, тобто на початку і в кінці сезону точно. Так, так. А там як? А там, ну, можливо, на яких етапах, якщо не буде туди хватати мені балів на багато років. Колись в соцмережах ти і фотографії показував себе, коли ти прийшов в зал, і потім там дуже велика різниця в вазі була в кілограмах, то зараз ще більша. От як оцей масонабір в тебе відбувався? Поступово це десь 2-3, 4-5 кілограмів в рік, як коли. Перші роки це було там, можна сказати, плюс 10-15 кілограмів в рік, а потім вже вага збільшилася і вже стало важче набирати. Зараз, то, умовно, якщо минулого року в цей час я важив 10 кілограмів 120, то зараз я важив 127,5-128. Це м'язової маси? Так, ну я постійно добираю. Нема такого, що там є постатати, які там набрали там до 140, між сезонами там 110-120 важить, велика різниця. Мене... Ти не ганяєш такого? Я поступово набираю так. Так, мені кажуть, в мене це найбільш правильно буде. Так, у нас в інстаграмі ми писали інформацію про те, що ви два з Юрою планували до кінця лютого набрати. Ну, було... Я вже потрохи набираю. Так. Але трошки плани змінилися. На цей рік як ти плануєш, на яку вагу вийти? Так само, то я говорю. Так як було, так і залишилося. 135-140. 140, так. За рахунок чого це все? Харчування. Харчування, які от... Розкажи свої 5 чи 6 порцій прийому їжі, які вони, що то? Зараз я почав рахувати калорії. Я стараюсь не менше 5 тисяч калорій їсти. Стараюсь взагалі, щоб було близько 6-6 тисяч калорій в день. Зранку в мене переважно, сьогодні я з'їв 800 грам макаронів, в мене було. Там з пармезаном, томатна паста, якесь м'ясо ще було і салат. Потім в мене ще був перекус, я по дорозі заїхав. Якісь там сирнички були з карамеллю, арахісом, все чим. Це таке просто. Смачно розказуєш, що я їсти захотів. Чистий перекус. Тобто на сьогодні це поки все, що я їв. Але, ну, сьогодні вечеря. Ти сам готуєш чи дівчина готує? Дівчина. Тобто у тебе є якийсь плюс. На деяких сторіс, що Юра викладає, ти викладаєш, ти підписаний Балерун. Я кожен раз, коли це читаю, думаю, не дай Бог, він згадає, що він мені це в інтерв'ю колись розказав, що він займався балетом. Як ти взагалі... там танцями. Танцями, так? Та? Як ти взагалі прийшов? Танці? Чого танці? Де танці, де стронгмен? Займався мій брат танцями, і там займалося деякі дітей змог, власне, одна з них мені симпатизувала. Ну, це, напевно, була основною причиною, чому я прийшов на танці. Так, ми потім навіть в парі танцювали. Мене, напевно, просто не знає. А може, тепер знає. Буду вже знати. Тепер буду знати. Ну, і так позаймався 2,5-3 роки. Десь так. І тепер у хлопців в команді так і називають балерун, так? Ну, це такі жарти. Тебе ще було велика кількість різних видів спорту. Так, в мене була акробатика, був футбол, і теніс був, і єдиноборство були, багато чого було. І легка атлетика була. Ну, наскільки мене єдиноборство, ти казав, що по голові багато б'ють, тому ти не хочеш там займатися. Так, ну це не приходить безслідно. Тим більше в моїй вагові категорії. Футбол ти з Закарпаття грав, правильно? Так, бо так, бачите, ми наїжджаємо на Підківку, а міг стояти Кордіяка в ворота, хто би там до тих воріт підійшов, то підійшов. В футболі свої нюанси, так. Так, чого футбол покинув? Час, коли ти займався, це було популярно, непогано платили. Це і зараз популярно, там і зараз непогано платили. Ми на увазі у Львові Карпати були не на дні таблиці, а трохи повище. Не знаю, були люди, які може мали більше зв'язків, чи там батьки були в Пловові, щось таке. З тих гравців, що зараз, ну, з такими, як ти займався, хтось зараз десь грає? Я не пам'ятаю вже прізвище, тому що це було трохи давно. Здається, хтось грає в першій команді, може вже і не грає, тому що там були певні нюанси, хтось там десь там випував, десь там в клубах був, їх прийняли другу команду, ну, постійно щось таке було. Я не слідкую, чесно, футболом. У мене є там команди, які не подобаються, з якими там дарюсь просто таблицю, і все там, Ліверпуль, Ювентус. Ура! Юру! Ура! Ура! Ура!
Василь Вірастюк в інтерв'ю нам сказав, що в Україні є один професійний спортсмен – це Новіков. Кордіяка – класний, потенційний, але не професійний спортсмен, тому що він має ще роботу. Ну, я радий, що Олексій має таку можливість тренуватися і отримувати гроші, напевно, від спорту, від якихось спонсорів, тренуватися, ні про що нічого не думати, ну, про фінансову сторону. Це дуже круто. Я радий, що у нього це так. Я б хотів, щоб у мене це було так, але наразі я такої можливості не маю. Тому я мушу працювати, щоб якось отримувати, ну, харчуватися, оплачувати підготовку, оплачувати якось там екіпірування, ну, банально жити на щось. Угу. Ти думаєш над тим, що коли отримаєш про карту, що тоді повністю відмовишся від роботи, будеш тільки слагманом займатися? Ну, якщо спорт стане моїм джерелом доходу, я зможу тренуватися і отримувати, не знаю, напевно, час свою сім'ю, і в мене не буде ніяких інших робот, тоді так, звичайно. Скільки він має тобі тоді приносити коштів? Я не знаю, скільки буде в мене тоді витрати, тому що зараз в мене одні витрати на спорт, тоді будуть інші. Зараз в мене буде, що там, сам розумієш, там кварплата, то далі харчування. Ну, по-любому треба щось дягнутися там. Ну, і якщо там буде сім'я, теж я хочу мати сім'ю, хочу мати дітей. Певно, кожна здорова людина. Це, певно, не малі гроші, коли мені діти будуть. Тому наразі не знаю, напевно, хоча б це ще з 2-3 місяці, по-любому має бути доларів. Ну, доларів, наголошую. Так, ну, на тебе Інстаграм майже 10 тисяч. Ти якось працюєш зі спонсорами? Чи звертаються до тебе, пропонують якусь рекламу? Так, бували якісь, ну, це незначні там, рекламувати якось там, банально, якось там, арахісова паста була, що якийсь там невеликий нюанс, там, за якусь там нагороду, ну, там, умовно, там, 1000 гривень, або за, мені там давали якийсь там товар, я щось рекламував. Такому, такого плану було. Нема. Ти знаєш, тобі кіно пропонували зніматися? Були фільми, так, але це не комерційні пропозиції були. Тобто просто заради твого вигляду, так, заради мого вигляду, а ти себе потім продавай. Ні, мені, можливо, було цікаво, але чесно, не було часу. Що, ну, якщо б це, можливо, була якась фінансова сторона, це б не зацікавило звільнити якось час на цю дату. А то, як цим там треба, мені стало так або так, ну, камон. А якщо не секрет, які фільми? Штангіст був і ще якийсь був. У Львові знімали якийсь фільм, де якийсь була туса за містом. Типу, Король Данило, може? Ні, не Король Данило. Король Данило здесь теж було, що мені писали було за це. Але теж ніяких пропозицій конкретно не було. Було якийсь фільм, типу, як проект X, що знаєш, пам'ятаєш, який фільм був американський, і знімали такий, типу, український теж, де там була якась там тусовка за містом, рознесли всю хату, ну таке таке було. Забув, називається. На хаті власника клініки Заблоцького знімали, до речі, цей фільм. Якщо хто не знав, подивиться, як живуть українські, ну, то, стоматологи. Та. Це теж таке було не комерційна пропозиція, тому. Ну, враховуючи, що дивися, Арнольд пішов в кіно. Вірастюк, я не знаю, він зараз хто більше, стронгмен чи актор, шоумен, так. Ти розглядаєш для себе, що, от, враховуючи твою фактуру, образ, що ти в майбутньому теж підеш? Ну, це не виключно, якщо це, кажу, все залежить від того, яка буде мотивація для того. Умовно, ну, задякую, це ніхто не робить, логічно, правда. Якщо це буде приносити якусь вигоду і мені, і комусь, то чому ні? А якщо це просто комусь треба, я ж не буду там тратити свій час. Можливо, навіть гроші, щоб знятися якомусь там шоу, просто так. Чому вона мені має заробляти, я з того нічого не маю. Одне з питань, яке нам присилали до тебе, чи працював охоронцем? Були пропозиції. Це були і в нічні клуби, була пропозиція охороняти якогось посла. Чому це було? Ну, жити чимось життям, ризикувати своїм для заради там, знаю, 1000-2000 доларів. Це не для мене. Яка в тебе зараз ціль і мета в житті? Ну, якщо бити спорт, то це про карта. А в житті, ну, так досить важко сказати, я хочу, щоб у мене була повноцінна здорова сім'я, щоб у мене була хороша дружина, хороші, гарні, здорові діти. Ну, і щоб у мене була успішна кар'єра. Ну, зараз в мене все є, крім дітей. Так, ну, то дівчина послухає, вона буде щаслива, так? Добре, дякую тобі за розмову. Друзі, не забуваємо підписуватись на канал, писати коментарі та дзвіночки обов'язково нажимати. Так само натхненно пишіть, кого ви ще хочете, як писали, що ви хочете, щоб ми записали Павла. Ну і, звичайно, підписуйтесь на нас в соцмережах, в Інстаграмі і в Фейсбуці. Ссылка в описі.